Чи правильний підхід до зароблених грошей дасть нам можливість правильно ними користуватися? Як ви думаєте, як фахівець? Однозначно, що відношення до грошей – це дуже така делікатна тема, я би сказала, навіть інтимна. Не всі хочуть розголошувати, скільки вони отримують і на що витрачають. Але дуже важливо справді розуміти, і це вже йде про самоцінність людини, про повагу до себе, до своєї роботи, і тоді вже відповідне відношення до грошей. І тоді ми будемо не просто дякувати за те, що ми отримали ті гроші, а з усвідомленням, що ми їх чесно заробили. Тобто ми дякуємо за таку можливість, скажімо так, заробляти гроші за вияв, тому що робота має приносити в першу чергу це матеріальне задоволення, але однозначно мати і моральне задоволення, тому що без того ми не, якщо ми будемо думати тільки як заробити, то звичайно, що це якість роботи буде невідповідна і задоволення такого ми також не отримаємо від того. Тобто це є про повагу до себе, до своєї праці і, відповідно, вже до грошей. Наші досвіди нам завжди допомагають. І негативний досвід – це також, ну, він навіть швидше працює краще, ніж позитивний досвід. Тому що те, що добре, ми швидше забуваємо. Але людська психологія працює так, що, знову ж таки, ми хочемо яскраво, хочемо вже і негайно, і якісь переконання. Тобто ніколи не пише афериста на чолі «я аферист». Тобто це завжди людина, яка вміє переконати, яка має якусь таку дуже достовірну інформацію. І якщо сказати те, що пан Тарас каже, що от повторювали ті свої спроби збагачення швидкого, це знову ж таки просто було подано по-іншому, і люди на це ведуться. Але не тому, що люди такі недолугі чи дурні, просто що так працює наш мозок. І щоб дійсно розуміти, і знову ж таки повертаючись до мотивації, це таке наше сьогодні дуже активне слово, але насправді вона рухає всі процеси і прогрес. Тому що мотивація дуже є цінна, і вона завжди є доречна в будь-якій справі. І якщо говорити стосовно грошей, то справді мусить бути та мотивація настільки сильною, тобто це мають бути якісь такі конкретні цілі кожної людини свої, для чого мені ті гроші потрібні на завтра, для чого вони потрібні за рік, для чого вони мені потрібні взагалі по життю. Та мотивація має бути сильніша, ніж наші якісь стереотипи, установки, які багато ми маємо і які нам тормозять якісь такі рішення наші. Тому, власне, що дуже важливо собі розуміти, усвідомлено відноситись до себе, до своїх потреб, до розуміння себе. До речі, на квесті ми з цим дуже детально розбираємося також, тому що фінансова тема цікава є для всіх абсолютно. Ми зараз говоримо про гроші. І вони є всіх, як казав пан Тарас. В когось більше, в когось менше. Але є така проблема, що, як би це правильно сформулювати, ми любимо рахувати чужі гроші. Але ж ми, коли рахуємо чужі, в нас, відповідно, немає порядку в своїх, бо ти ж на це не витрачаєш, немає часу, і ти нервуєшся і ще щось. Як нам навчитися правильно ставитись до своїх грошей? Це таке складне, об'ємне, скажімо так, запитання. І відповідь постараюся дати коротку, але вичерпну. Напевно, тут також саме важливе є відношення до себе. Усвідомлене відношення до себе, до тої гармонії з собою. І знову ж таки, продовжуючи Роксоляну про наш квест, де ми вчимося себе любити і розуміти. І, зокрема, на квесті також розглядаємо фінансову тему і відношення до грошей. Насправді, за 21 день виробляється звичка. Тобто ми не змінюємо, у нас не утворюються нові нейронні зв'язки, які нам абсолютно на все життя будуть змінені сценарій відношення до певних речей, зокрема грошей. Але виробляється звичка думати, бачити в іншому контексті. І чому рахувати гроші чужі нам звичніше і легше, і приємніше? Або навпаки, ми маємо можливість, якщо тих грошей в когось є більше, ніж в нас, подратуватися і свій негатив вилити. Тому що таким чином ми часто діємо і в інших ситуаціях, коли є стосунку з іншими людьми, ми хочемо знайти когось винного в своїх якихось негараздах, і фінансових, і в інших якихось.
І тут дуже важливо, знову ж таки, зосередження на себе, зрозуміти себе, свої емоції, навчити себе відчувати і таким чином будувати ту гармонію і зі світом, і з грішми. Тому що фінансова стабільність, фінансове таке розуміння, фінансова грамотність, вона залежить також від усвідомленого відношення до себе. І тоді нас не буде хвилювати, що хтось має гроші, а ми ні, тому що ми також будемо знати, що якщо ми на сьогоднішній день маємо недостатню кількість грошей, ми їх можемо заробити, тому що ми є здорові і ми є щасливі, бо ми є в гармонії з собою. Наше психічне, фізичне є в гармонії, і ми можемо собі знайти завжди вихід з будь-якої ситуації. Це і про перекваліфікацію. Ми часто любимо себе здурити. От, і не фіксувати, щоб не бачити, але, звичайно, що ми, наша підсвідомість нам видає, і ми це все знаємо і розуміємо. Тому що, насправді, наш вибір – це лише 10% ми робимо усвідомлено, а решту – це наш вибір робить підсвідомість, яка точно знає, тобто це ми точно знаємо, що нам потрібно і що ми хочемо. І тому дійсно важливо бути чесним самим з собою. Так як у всіх питаннях, так само і в стосунку з грішми. І коли ми будемо бачити, де ми витрачаємо гроші, ми тоді можемо відрегулювати. Тобто ніхто нам не заборонить купувати це морозиво чи щось інше, але ми вже будемо знати, чи ми справді його хочемо. І якщо, наприклад, знову ж таки, про розуміння тих своїх цінностей, своїх таких істинних бажань, це таке усвідомлене відношення до фінансової сфери, це знову ж таки про прийняття себе. І якщо взяти про наш квест, то там за 21 день, насправді це як горнятко кави, ми можемо собі дозволити. Але ми можемо купити якісь речі, які ми будемо бачити, будемо тішитися ними, швидше, ніж, наприклад, якась робота над собою, над, знову ж таки, якимись своїми звичками. Бо ця праця є дуже важка, робота над собою. Але вона дає чудові результати і покращує стосунок із грішми, із людьми, із з собою. Ви що порадите? Як жити в гармонії з грошима, кризою і бажаннями? Насправді ми в житті маємо багато соціальних ролей. Не таких ролей, де ми не є собою, а просто граємо, а де ми справді є донькою, мамою, бабусею, співробітником, тобто це різні наші соціальні ролі, які ми виконуємо, і відповідно є свої такі виклики. І тому дуже важливо, коли ми це гармонізуємо в собі, і знову ж таки в нашому житті є, крім тих наших ролей, є різні сфери. Тобто це сфера сім'ї, сфера роботи, сфера здоров'я, сфера відпочинку, де хто нехтує цим, також це сфера фінансова. І коли людина є гармонійна, коли вона розуміє себе, свої бажання, істинні цілі і відноситься усвідомлено до цього, до свого життя, то вона не буде нехтувати своєю фінансовою грамотністю, вона не буде нехтувати таким відношенням до грошей свідомим і старатися дійсно жити сьогодні, насолоджуватись тим життям, бути щасливим і дбати про своє майбутнє, щоб воно було не менш. Навпаки, в нас часто кажуть, щоб не гірше, але навпаки, треба казати, щоб краще. Я ще дуже люблю говорити таку приказку, щоб наші, перефразовуючи приказку, коли кажуть, щоб наші можливості співпадали з нашими бажаннями, то я навпаки кажу, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями. Тому за те, щоб треба собі поставити ціль і до неї йти.